От так прикольно грала мама двох дітей. Грала, мабуть, для них. Дуже гарно в неї виходило. Правда, я не почув, що, про що вона співала. Це фортепіано, піаніно залишилось з часів Євромайдану, але його перекрасили в такий колір, тому що воно було пофарбоване в інший колір. Така у нас вже травичка зелена. Тут вечір. Холодно. Ух, я щось замерз, коротше, одним словом. Сьогодні випадково зустрів дівчину, яка приїхала вчитися в Україну з Непалу. Непал, Гімалаї. Ті краї. От, така смішна. Говорила на українській мові дуже погано, більшість на англійській. От тож у нас уже навіть покосили газончики, чи це висадили траву. Така вона зелена, прямо аж яскрава. Hello, hello. Там теж музика. Чуваки співають. Всі кричать. Ой, літак злітає. Блимають його огні. Він уже, мабуть, взлетів і зробив уже круг. Такі птічки. І ворона щось там зловила, знайшла сухарик. Що ти? А ну йди сюди. О, коза така. Я вам показував ворону, яка в гідропарку була, понабирала собі їжі і пішла ховати в пісок загрібати. Тут така сама. Ось вона. Що, вона теж піде десь там ховати в калюжу? Ні, вона... Ага, вона не може його їсти, бо він дуже твердий, і вона рішила його у воду. Щоб він намок, він розмокне. Бачите, яка вона розумна? Окей. Йдемо далі. От ці у нас вже дерева починають розпускатись. І сьогодні взувся дуже так. Свої улюблені кедезара, і мені геть ноги замерзли. Така кія прикольна біла стоїть. Прокредит відкрився десь пару місяців назад. От такі діла, друзі. Покажу цю машину, прикольно. Всім пока, пока-пока.